Доба, яка годує весь рік. Депутати проголосували за бюджет. Билися за державні видатки з вчорашнього дня і аж до сьогоднішнього ранку. Десь тільки після 6-ї години розійшлися, щоб поспати хоча б трошки. А вже о 10-й знову повернулися у Верховну Раду на традиційну годину запитань до уряду. Хоча й не усі, але ті, що прийшли, були такі свіженькі, ніби розподіл грошей їх тільки бадьорить. Отже, як і хто буде витрачати трильйон державних гривень, знає моя колега Катерина Лисенко. До депутатських вояжів ще далеко і до Нового року цілий місяць, а в парламенті вже бюджетна ніч, бо на кону надважливий приз – черговий кредит від МВФ. Як тільки бюджет буде прийнятий в тих пропозиціях і рекомендаціях, які були узгоджені з нашими міжнародними партнерами, транш від Міжнародного валютного фонду буде наданий зразу. В цьому бюджеті 32% спрямовуються на велику фінансову піраміду, яка називається «Борги держава Україна». Це 419 мільярдів гривень. Порівняйте це з видатками на оборону – 85 мільярдів, або з доходами пенсійного фонду, які 120 мільярдів гривень. Крім того, бюджет на наступний рік повністю обслуговує ці шалені тарифи. Уже на старті зрозуміло – «Батьківщина», «Самопоміч» та «Радикали» голосів не дадуть. По 5 разів на день ми говоримо з прем'єр-міністром. Він мені дзвонить, я йому дзвоню. І в нас нормальний робочий контакт налагоджений. Але він мені про своє говорить, що йому треба бюджет, бо йому кредит треба взяти. Та в четвер зранку прем'єр у парламенті, а робочий день про всяк випадок продовжують. Ось цей документ на 5000 сторінок нардепи намагалися хоч переглянути. Що в нас повернулося до другого читання? Зараз уже по строчці субсидії залишилося не 55, а 35 мільярдів. 35. А 20 мільярдів залишили на нікому поки не зрозумілу монетизацію, коли в грошовій формі будуть фактично комусь видавати гроші, а комусь не видавати. Ми вважаємо, що перед виборами, які будуть наступного року президентські і парламентські, це може виглядати як такий в готівковій формі хабар. Виловили в бюджеті взагалі феєричну історію, коли президент створив фонд свого імені, фонд президента на освітні програми і наукові програми. Туди писали 1 мільярд гривень і фактично прописали, що ці гроші будуть витрачатися на підключення інтернету в сільських школах, на будівництво басейнів, а також на компенсацію податкових пільг, думайтесь, податкових пільг за використання газу. Ну що це, як не підкуповування виборців? Чуть більше долара повищається прожиточний мінімум, і на кілька доларів тільки планують підняти пенсію. Но при этом и дальше предусмотрена инфляция, при этом и дальше предусмотрена растрата денег по абсолютно неэффективным статьям бюджета. Поки в кулуарах обговорюють цифри, профільний податковий комітет терміново збирається за зачиненими дверима. Там годинами обговорюють, які податки змінити та які акцизи підвищити. Що зрештою вийшло, депутати просто фізично не змогли прочитати, бо документ роздали за півгодини до голосування о 4-й ранку з сонним «Слугам народу». Та за традицією останніх років виснажені депутати все ж голосують за зміни до податкового кодексу. На годиннику – майже 5-та ранку. Далі – сам кошторис. Остаточні поправки депутати вносили з руки і, зрештою, бюджет дещо перекроїли. На 12 мільярдів збільшилась дохідна частина. Бюджет залишається збалансованим і реалістичним. Дефіцит в межах 2,3%. Прохання підтримати законопроект. Та зала знову поділена навпіл – на критиків і захисників. Це бюджет нашої оборони. 102 мільярди гривень тільки на Збройні сили України. Ми на 30% в середньому піднімаємо заробітну плату нашим воїнам. 83,1 мільярда – МВС, 9,5 мільярдів – СБУ, Генеральна прокуратура – 7,3 мільярда гривень. Витрати на всіх цих правоохоронців разом перевищують витрати на армію. Колеги, давайте будемо чесними з собою, чи сьогодні люди почуваються безпечно на вулиці? Чи в нас покращилась криміногенна обстановка? З яких таких підстав взагалі підвищувати фінансування правоохоронним органам? Влада підняла тарифи на газ на 25%, загалом до 70% буде підвищення, а зарплати підняли тільки на 15%. А підвищення пенсій за весь 2019 рік на 60 гривень. Інфляція, зростання цін, галопуюче зростання цін, з'їсть ці копійчані підвищення за один тиждень.
Зрештою, слово бере прем'єр. Це остання можливість публічно схвалити нардепів. Ми зберігаємо видатки на фінансування нової української школи. Ми збільшимо мінімальну заробітну плату в межах тих можливостей, які дає сьогодні нам економіка. Країна має більше 50 мільярдів накопичених доларів боргів, а це один бюджет країни, за який ми зараз маємо з вами розраховуватись. Шоста ранку, бюджет ухвалено. 240 депутатів за. Радикали «Батьківщина», «Самопоміч» не голосували. Ми вважаємо, що це бюджет поліцейської держави з бідним населенням. 4,9 мільярда, які анонсуються як виконання місцевих інвестиційних програм, це якраз і плата за те, що мажоритарники і інші групи проголосують. Тому що, якщо ви побачите, хто голосував за бюджет, голосувала «Воля народу», голосувала «Відродження». Прикро, що 4 депутата з опозиційного блоку також підголосували за цей бюджет. Це свідчення того, що залишки опозиційного блоку, які залишились під контролем Петра Порошенка, вони продовжують підголосовувати по різних питаннях. Зрештою, уряд виконав домашнє завдання від МВФ – ухвалити бюджет до 1 грудня. Без голосування за бюджет саме на цьому пленарному тижні у нас би були складнощі з отриманням у цьому році 1,5 мільярда від Міжнародного валютного фонду. А вже о 10-й ранку в сесійній залі нове засідання. Хоча зійшли сюди і не всі, а найсильніші. Проте вже не торгувалися. Бюджетні питання закрили. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Вадим Свиридонов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».